говорили, він нам обіцяє, що поїдемо і всі, хто захоче поїхати і не був, наші вишивальнички особливо, матимуть таку нагоду. Ви знаєте, в Ужгороді наш проєкт назвали «П'ята подорож Тараса Україною». Три за життя, четверта – скорботний шлях з Петербурга до Канева і п'ята подорож «Вишитий кобзар мандрував Україною». Це було приємне таке, знаєте, порівняння. Дійсно, оригінально сказали. От, знаєте, весь час звучали такі слова. Боже, ви дивіться, 33 пари очей Тараса дивляться на нас, дивляться оцінюючи, як ми живемо, що ми робимо. Але ж оцінка яка може бути нашому стану України зараз? О. Тепер хочу сказати, що коли ми і запускали проєкт, і освячували під час презентації, у нас були два священники. Отець Миколай з Покровської церкви і отець Олександр із Автокефальної. І отець Олександр сказав такі слова. Тарас воював словом, а ваша зброя буде на кінчику голочки. Він ж теж оригінально сказав. А ще на магазині «Українська вишивка», «Чарівна вишивка» на Луначарську, так? Як така? Тисяча століття. Полтави. Там завжди я за нитками ходила, якось не звертала увагу, звернув Григорій на цей напис. І там такі слова Івана Франка написані, що вишивання хрестом – це німа молитва без слів. Тому я хочу просто вам нагадати, що над цим проєктом німо, без слів, молилося 77 вишивальниць шановних. Усіх частина прийшли нам на підтримку, я вдячна вам безмежно. І один найшанованіший вишивальник з міста Канева, Василь Ярошенко. Так що